Сьогодні ми маємо розмову з фіналісткою національного відбору на дитяче Євробачення 2015 Софією Добровечір. Привіт! Добрий день! Що ти можеш сказати про про свою музичну кар'єру? Як ти почала цікавитися музикою? Взагалі, ми ще з дитинства займаємося музикою разом з Настею. Ще з 6 років, тому що в нас мама займалася музикою, і ми вирішили також займатися музикою. Але потім мені було 12, а Насті 14 років, і Настя побачила школу естрадного виконавства Dream School, і ми вирішили займатися естрадним вокалом. Отже, в цьому році ти, як відомо, взяла участь в національному відборі самостійно, без своєї сестри. Як довго ти готувалася до національного відбору і чи це було складно? Звичайно, це було складно, тому що я ніколи не виходила на сцену сама, тільки в дуеті. Готувалася коли вже 10 липня сказали, що можна подавати заявки. Мама сказала, що обов'язково я повинна виступити з нашою піснею. І ми приїхали з Молодої Галичини, і я почала готуватися. Софія, про що твоя конкурсна пісня цього року? Пісню, яку ми написали разом з сестрою «Ми хочемо миру», про те, що ми хочемо донести усім дорослим, що діти не хочуть війни. Серед фанатів ходить дискусія щодо того, яка ж з пісень «Сестер, добрий вечір» краще. Та, що була у 2014 року «Омріяна земля», чи ця, що цьогоріч «Ми хочемо миру». Як на твою думку, яка тобі пісня більше подобається? Я не можу вибирати з цих двох пісень, тому що «Омріяна земля» вона про світлі дитячі мрії, які можна здійснити, але треба вірити та йти до них. А пісня «Ми хочемо миру» про те, що зараз такий час, що діти живуть, коли йде війна, чують постріли, бачать, як втрачають своїх батьків, але цього не повинно бути, діти не повинні цього бачити. І ми хотіли донести всім, що ми всі просимо дорослих почути нас і зупинити цю війну. Що ти можеш розповісти з твоєї підготовки до фіналу національного відбору? Якісь особливості, можливо, зміни в постановці? На півфіналі Руслана Писенко сказала, що повинен хтось стояти на бек-вокалі. Ми зараз думаємо над цим, готуємося, трошки перероблюємо номер. Ти вже чула інших фіналістів, їхні пісні? Так, чула. Чи якась, яка тобі сподобалася? Мені дуже подобається пісня Ніни Бойкової «Розмалюй мої сни». Ще коли я її почула, мені дуже сподобалась вона, тому що вона цікава якась, не знаю. Софія, а що для тебе означає конкурс «Дитяче Євробачення»? Чому ти в ньому береш участь? «Дитяче Євробачення» для мене – це досвід спілкування з іншими талановитими дітьми в Україні і, можливо, представити Україну на дитячому Євробаченні в Болгарії. Софія, чи цікавишся ти дорослим Євробаченням? І якщо так, чи дивилася ти цьогорічний конкурс? Можливо, хтось тобі сподобався? Я дивилася в цьому році. Мені сподобалася пісня Ніни Шаблаті з Грузії, бо ця пісня була дуже вокально потужна, та її виступ був дуже професійним. Я б хотіла
мати такий досвід, щоб виступати на таких сценах. Софія, зараз ти маєш змогу звернутися до своїх фанатів і сказати їм дещо від себе. Якщо вам подобається моя пісня, голосуйте за мене 22 серпня. І хочу, щоб усі дорослі зрозуміли, про що моя пісня. Софія, чи зможеш ти виконати зараз шматочок твоєї конкурсної пісні для єврофанів з Eurovision Club Ukraine? Так. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни. З найкращими побажаннями, ваша Софія, добрий вечір.